Еще бы и... Так, на нервах пограв у поливальников. Сложный бросок и Джамар. Джамар! Джамар, три очки для него и забывает Кареем. Джамар шукает варианты для продолжения атаки. Бояркин. Повертает до Джамара. Джамар. Дальняя спроба. Джамар внизу против Коломойского. Джамар. И все-таки Карим Джамар забыл. Подбирание выиграє знов. Джамар. Сложно и то. Джамар. Разменялись, разменялись. Джамар против Закурдаева. И Джамар с відхиленням. Джамар перехоплення и... Два очки його виконання. Шукає Тарасенко. Не знайшли. Отже, кидок супротивом влучно. Джамар. Джамар – це його робота. Бурний, сумбурний момент продовжується у нас на майданчику. Забуваємо. Лукашов розганяє атаку. І перехоплення. Джамар. Джамар. Все верно, два очки. Джамар. Джамар забывает. Пришел помочь. Ну, допоміг. Ой-ой-ой-ой-ой. Забуває якусь фантастичну. Претендує на один із найбільших показників за кількістю виконання Філа. Ось це три за часом найбільші. Якщо оцінювати відтинки, це три баскетболіста і отримують його. Хоча все одно, зараз перехоплення, подивіться, зараз буде данкувати. Ні, все ж таки закладає, хоча стрибок в нього не спадає. Мало результативно, але... Така бойова гра, подивіться, чудово. Бояркин на Джамара, Джамар повертає на Тихонова. І знову Джамар. Триочкова спроба, влучно. А вилетить, залетить точніше, але. І Джамар. Пройшов себе у вільну зону, не наважився на кидок. Карім. Южинці продовжують відриватися в рахунку. Ну, а харків'яни досі в пошуці. Зараз щось подібне до того, що утнув Вільямс. Захист від харківської команди, яка організовує контрнаступ, і це N2. Супротиву зараз набирає вже 9 очок переваги, 16-25. Відповідь гідна. А ось так, як розгорнувся. Джамар. Джамар Луценко намагається заштовхати, не вийшло, але з розгортання. Джамар. Тихонов віддає пас на Каріма Джамара і Карім Джамар. Соколів помилився, липався в джинчик. Там два стовби. Сандул і липався в тих. Плюс 9 для Запоріжжя. Було плюс 13 на початку другої чверті, але у ході того ж ігрового відрізку харків'яни повернули собі лідерство. Жодного фолу у нас у третій чверті. Джамар. Ну а головдовує у цьому матчі. Тищенко на Джамара. Джамар на введенні позбувся опіки Якова Тютова. Хиби. Джамар. Розганяється Джамар, і це N1. Більше 36%. Джексон. N1 розігрує Джексону Дік, однак передача йде не на центрового, а хоплення Козлов. 2 в 1 йдуть харків'яни і реалізують. Дуже класно Джамар на підстраховці працюють черкаські баскетболісти. Да. І все ж таки за... Джамар вирішив все сам догнати. Тарасенко з м'ячем. Не поспішають ще харків'яни, тому що час є. Ось складний кидок. Будуть позиційну атаку готувати.
Ледь не обікрав зараз Кейсі. Тенюк обрав невірну тактику проти нього. Середньої відстані зараз. Затянулись атака немножко, і Карім буде бросати. І точен. Ну там. Носков. Ну і все ж таки Джамар. Джамар вирішив кидати. Чимало клубів у Суперлізі. Карім. Складний. В задньому плані ми бачили, як Ісайя Вільямс підказував Юхбі, щоб він вийшов на той блокшот. Це взаємопорозуміння гравців. Перекрутить руками і все-таки попав. І зараз потрібно харківським соколам щось вигадувати, щоб повернутися. Да. І з таким процентом реалізації, да? 11 із 17, і это... ...25 впереди хозяева, і атака Харкова. Продавливает своего визави Карим Джамар. Нанні капітана Прометея Дениса Лукашова. І вже рахунок розпочато у нас ось таким чином 3-0 на користь гостей. Так, да, к сожалению, не в нашу пользу. Карим точен. Відповідь середньої пік-н-рола. І не повернулись. Да, собрались все в трьохсекундній зоні, а потім вже... Дуже важкий кидок. Ой-ой-ой! Класно передано. Очки! Джексон! Джексон один проти двох. Джамар! Джамар три! І швидка контратака. Двачки. Джамар. ШПК Запоріжжя була нагода, а зараз... Да. Зараз! Такий снайпер наприкінці матчу ніяк не завадить. І Джамар! А от якраз був підписаний контракт із Богданом Близнюком, причому з другої спроби, як... зауважив головний тренер команди зі столиці. І збірна Латвії у свого часу, плюс клуби, які він тренував. Від Міхельсона. Боярін з боями, але справляється з ним. Два очки. У далекому 2012 році. Зараз баскетбольний агент. До слова. Карім. Знову Карім. Атака з дальньої дистанції. Харківський партнера. Джамар.